Давай, все. Треба вибити. Зійти. Працює. Дім, то треба вийти зараз, так? Чого? Поки включити, щоб бачили, що заходить. Вже включено. Вже включено, так? Можна сказати. Всім доброго дня. Сьогодні члени комісії є шестеро із семи. Так, порядок даний всім разом. Будь ласка, чи можемо голосувати за та порядок даний за основу? Можемо, голосуємо. Хто за? Хто за? Скажіть, будь ласка, чи бачимо порядок даний, чи у нас якісь можливо доповнення? Голосуємо в цілому? Хто за? Так, доповідає Нелета Ліна Михайлівна. Перше питання. Про затвердження технічної документації на утримання постанови відносно меж земельних ділянки Натурі та передачі проведення власних громадян. Так, перше питання. Про затвердження технічної документації за НУ щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки Натурі на мистецтво та передачу у приватну власність громадянам згідно зі списком. Це є затвердження технічної документації. Долина Грабів, Балаторя, Княжилуцький старостинський округ, Надіїв, Сулаків, Оболонський старостинський округ і Гошевський старостинський округ. Хтось є якісь запитання? Ми можемо голосувати. Хто за? Шість за. Рішення прийнято. Підтримано. Головне дозволено проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок вулиці Обідків 117 в місті Долина. Звернулася громадянка Мостова Тетяна Іванівна щодо надання дозволу на викуп земельної ділянки. Ні, по порядку. Це щодо надання дозволу на викуп земельної ділянки. Тому просимо надати дозвіл міській раді на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності площею 0,28 гектарів, яка знаходиться в місті Долина, вулиця Обліски 117Е. 0,28 гектарів. Для розміщення експлуатації одних підсобних допоміжних будівель та спортпідприємницької природної машинної та іншої промисловості. Це є експертна грошова оцінка з метою подальшого дозволу на викуп земельної ділянки. Так, біля швейної фабрики. Це було Тетяна Іванівна. Мостову. А, ну непогана ідея, мені так. Якщо б щось вам було незрозуміло, ну, будь ласка, ще якісь запитання по собі пропозиції. Я не беру участь в голосуванні, заявляю про конфлікт інтересів. Іване Гарріно, будь ласка, замовити що таке. Прямо тут, фізично там, так? Або там, де утримується шкурки. Чого? Та я пишу на цілий комп'ютер. Або навіть протягом там. Тетяна Іванівна, напевно, аграрією буде займатися? Ні. 28 штатів аграрію? Там... Всякі може бути. Вона в плюсі. Хто за? Є... Вертикальні методи. Вирощуємо. Так, третє питання. Про мене було на проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок вулиці Обліски 117Ж в місті Долина. Аналогічне проект рішення звернувся громадянин Гриняк Ростислав Анатолійович про надання дозволу на викуп земельної ділянки. Тому надати дозвіл міській раді на проведення експертної грошової оцінки землі комунальної власності площею 0,30 гектарів. Знаходиться місто Долина, вулиця Обліски 117Ж. Це сусідня земельна ділянка. Де? Сусідня земельна ділянка, поведена червоною. Ну це що йде зараз. Це теж швейна фабрика «Довіра». Це попереднє, це наступне. Дві дотичні земельні ділянки. Це вони через цілку, так? Так, це дві дотичні земельні ділянки. Добре, можемо проходити до голосування? Хто за? Стінка капітальна чи стінка... Там немає. Чи за рішення капітальна? Так. Четверте, про розвернення громадянина Тички в місті Долина.
звернулася громадянка Дечко Любов Васильівна щодо надання дозволу на об'єднання земельних ділянок загальною площею 0,391 гектар для будівництва обслуговування будівель торгівлі по вулиці Грушевського, місто Долина. Це є 4 земельні ділянки. На даний момент вони всі знаходяться в оренді громадянки Дечко Любов Васильівни. Вона просить дозвіл на об'єднання земельної ділянки в одну. Це є початок вулиці Грушевського. Там тебе забезпечує бібліотекою там території. Так, це початок вулиці, колишня поліклініка від НГДУ, і там ті три приміщення. Три земельні ділянки? Чотири земельні ділянки. Це виходить всім загально? Так, загальна площа 0,391 гектар. А ну, будь ласка, покажи на схему. Може, якщо це вже є. Там були оці є три ділянки, що показані. Mm-hmm. А димишка, оця одна ділянка, була друга і третя. Це будівля детального плану території. Він ще добирав, от бачите, тут поміж і там на парковку, поміж тих, так якби, щоб об'єдналися вони всі. Добирав так, як поміж них ще землю. І тепер тут що добрав, і ці три. Три земельні ділянки під об'єктами. Три земельні ділянки під об'єктами. Четверту земельну ділянку на аукціоні право оренди. Так, і він об'єкт. Одну особу маєте ще. Так. Все в одній особі. Чого цей пластик селекції? Воно сунуто. Дані по кадастровій карті сунуті просто. Це кадастрова карта публічна, вона вся сунута. Так, вона вся сунута. Тобто ви там не по всіх об'єктах, бачите тут. Вони що всі кожен сунути, бачите, що тут. Це ж публічка, Переходимо до голосування. Хто за? Бо це є земельна ділянка, я маю що в кадастрі. Ні, вона є в кадастрі, просто вона в період військового стану і вона зараз на публічці закрита. Ну, так, про неї не вирішили. Хто за? Я маю що десь забудки проголосували. Голосуємо. Хто за? Зараз може поїздити. Хто за прощення на? 4. Один за, проти. Утримався? Хто утримався? Я. Ти утримався. Жить, утримався, правильно. Всі рештори, так? Елін, ти за? Андрій, ти за? Проти. А, проти. Тобто говори про солотничку, коли говорив, що ти вже зреагував. Добре. Ти казав? Ну, почав. Ти? Я за. Так об'єднуюсь, як працюєш, якась розділа. Все, Іван Іванович, ти, ви? Все, бачу тут щось. Добре, це питання. Про звернення ПАТу Корнахта, місто Долина. Звернення ПАТу Корнахта щодо надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею 11,0322 гектари по вулиці Промисловій, місті Долина. Чому вони хочуть розділити? Дана земельна ділянка в них знаходиться в оренді, але вони мотивують, просять розділити її, так як на цій земельній ділянці загальної 11 гектарів знаходяться їхні різні структурні, три різні структурні підрозділи. І вони просять розділити на три земельні ділянки з подальшою передачею кожному структурному підрозділу під їхніми об'єктами тої земельної ділянки. Площа не зменшується, площа залишається та сама, просто вона буде не один договір, а три під різними структурними підрозділами. Є запитання? Хто за? Так, шосте. Про затвердження проекту дозволу щодо відведення земельної ділянки громадянин Юринець, місто Долина. Звернувся громадянин Юринець Назарій Іванович про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площі 0,20 гектарів в місті Долина по вулиці Полюліка 1Б для будівництва обслуговування іншого будівлі промисловості. Скільки? Це є, як вона називається, правильно, водонапірна вежа, у вас є фотографія. Схеми є ще готові. Він просить затвердити проект і передати йому в оренду дану земельну ділянку терміном на 5 років. Ну, ми там давали йому оренду земельну ділянку. Ні, йому давали дозвіл на розробку проекту, а тепер просить затвердити цей дозвіл і передати йому в оренду дану земельну ділянку на 5 років. А то рішення є на цю земельну ділянку? Рішення є про дозвіл на розробку проекту, а зараз йде рішення про затвердження проекту. Дуже розумію.
Це вже є перше помилка була. А коли ми планувалися річне? 22, кінець 22, початок 23 десь. Та давно. Давніше вже, так, це вже десь майже 2 роки, так. Там скільки? Ми дали йому для обслуговування того. Так, для обслуговування було. Не хотів 20 гектарів, ми йому не дали, дали ще. 20-х? Ні, так і було. 20-х? Ні, так і було, так. 20-х ми йому дали. Так, так, так і було. Доз він так ішов на те, що за нами. То для обслуговування цієї башні, чи як? Так, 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 так. Ну, він туди так до дороги, від башні, він туди так до дороги. Колись я працював. А що тут обслуговувати? Треба ляди, то що зробити? Ну, так, так. Для нашого. Обслуговувати, що обслуговувати? Віктор не вб'є. Косити кругом не чи що? Так косити. Так косити, якраз косити. Так, робити. Але косить кому не вас. Ну, тому що нема варіанти землі. Тому що людей в комунгоспі немає, щоб покосити стару долину. Тобто, ще є три запитання. Переходимо до голосування. Хто за? Хтось мусить не зробити. Бен-бан. Хто проти? Хто утримався? Я проти. Не втримую. Перше. Чекаємо, так раз. Щодо затвердження технічної документації із поділу земельної ділянки площою 0,066 гектарів у вулиці Грушевського, 12 в місті Долина. З подальшою передачею припинити їм діючий договір оренди на загальну площу земельної ділянки, затвердити розподіл на 3 земельні ділянки з подальшою передачею ТОВ-Отікс в оренду терміном на 5 років земельної ділянки площу 0,0476 гектарів, Гаврилів у земельну ділянку площу 0,0147 гектара терміном на 5 років і Литвицькому земельну ділянку площу 0,0043 гектари терміном на 5 років. Це є земельна ділянка під цим об'єктом. Місцем ідеальне, ідеальне нафтовище. А то задні приміщення земельної ділянки? Ні, так? Ні, це під об'єктом саме. Під самим об'єктом? Так, ось, згідно схеми. Це найбільше залишається за ОТІКС. 0,0476 гектарів отакою буквою П. Потім трошки менше, це йде Гаврилєву 0,0147. І саме найменше це йде Витвицькому 0,0043 гектари. На даний момент ця земельна ділянка в них трьох орендарів в оренді. Вони їм дали дозвіл на поділ. Зараз вони просять затвердити цей поділ з подальшою передачею їм в оренду цих же шматків земельної ділянки, таких вони користуються. Добре. Так, це весь, вся будівля. Оренда під всією будівлею. Але другий власник. А там власне дуже повно є. Там то Готікс. А, це Готікс. А між якими з тобою підписали, не будемо з ними тобі сварки поділитися. Вони писали троє заяви. Вони разом заяву писали троє. Та вони постійні, по примісті. Просто є три окремі власники і вони мають мати три окремі землі. То просто є проведені документи відповідні. Ніж не Звернулася громадянка Віолер Моніка Йосипівна щодо поновлення договору оренди земельної ділянки площею 24,91,73 гектара в селі Велика Туря. Ця земельна ділянка, вона на даний момент є в оренді. Це є земля для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка нам передана, тому що це є за межами населеного пункту, вона нам передана із ДЗК, воно було відання ДЗК, на даний момент це є вже наша земельна ділянка комунальна, тому ми поновлюємо договір оренди. Вона просить поновити договір оренди на цю земельну ділянку, яка вже в неї в оренді, термін на 7 років. Це буде як довго на це? Це Велика Туряна, не з ними власне. Добре, що запитання є? Єдине, що... Голосують 100 за.
Це мені робить чи не? Ага. Мені не обробляла. 4 чи 5 років, на мене немає. Бурята, питання. Ворожі звернення ТОВ «Енерготлан», ТОВ «Еней Солар», місто Новини. Не приходжу чи... Я представник, якщо я не попросила. А, ні, не зрозуміло, що це мені було. Прошу. Добрий день. Добрий день. А, то ви вже багато вас. Присідайте, з того боку, з того, бо де ми будемо звучити. А ну, послухайте. Все, в мене там все. Нас, думаю, знаєте, пам'ятаєте. Це Наталія Іванівна, директор НСО. Добрий день. Що ж ми, Наталія, не пам'ятаємо? Ми не пам'ятаємо, до нас... не бачив, ні. Я ще а, ну тоді як ми можемо пам'ятати? Нас. А нас пам'ятаємо, так. Значить так, звернулося товариство, тобто я зачитаю проєкт рішення, і тоді вже, якщо будуть питання, звернулося товариство з обмеженою відповідальністю «Енерготлан» про припинення договору оренди земельної ділянки площею 0,75-10 гектарів по вулиці Обліцькій 36 з подальшою передачею товариству з обмеженою відповідальністю «Еней Солар». Та сама земельна ділянка, та сама площа. Це є вулиця Степана Бандери, поліклініка. А, дитяча, це трошки туди далі. Придельно так. Тобто у нас тут підстанція. Оце ділянка. Це промзона поводна придільна правда. У вас була одна спільна ділянка, так? Ні, Нашою допомогою. Ведеться проєктування, тобто розташовані установки першої, другої черги, безпосередньо. Терміном на 25 років. Так, те саме умова, тому що логічно. Дивіться, ситуація такого роду. Тобто ця компанія законтрактувала обладнання ще в червні місяці, і в листопаді воно має приїхати. Ми планували поставити, звичайно, біля Івано-Франківська, тому що цей вузол, який з'їсть любу енергію, потреба сумасшедша в недостачі, скажімо, електроенергії, ці блекаути, ці вимоги. Але ви всі знаєте, що вже було пару прильотів до підстанції Івано-Франківська, тому що там підстанція «Укренерго» поруч, тобто це об'єкт, який дуже цікавий для москалів. Тому, відповідно, вони, скажімо так, почали шукати альтернативу, де можна було розмістити адекватна територіальна громада. Власне, напевно, там найадекватніше, судячи по виступу голови, по залученню його в офісі президента і так далі. Тобто це один з кроків до смарт-гріду, тобто до мережі, коли ви можете особисто окремо генерувати енергію в себе місцево, а не отримати її, там, наприклад, з бурштина. В чому різниця, наприклад, скажімо, такої установки по відношенню тих, що ставлять зараз агрохолдинги, або, наприклад, там цементно-шиферний комбінат. Гарховні і цементно-шиферний комбінат ставлять установки на власні потреби. Тобто вони без видачі в мережу. Вони ніяк не впливають на мережу, вони закривають свою потребу в період вимкнення, ну і відповідно в період, скажімо так, купності виробництва своєї електроенергії, на купування її в Прикарпатті енергопроєкт. Ця установка, це буде перша в області проєкт, по суті, яка буде генеруватися в мережу. Тобто немає підприємства, ви бачите, що ділянка повністю вільна, немає куди ту енергію фізично навіть видавати, вона буде повністю видавати в мережу. Тим шляхом, видаючи в мережу, вона знижує кількість вимкнень, тому що в цьому місці у вас локально з'являється генерація. В першу чергу вам не закриє повністю все, щоб це не було блекаути, але це перший крок, тобто, ну, розумієте, що там з потреби 6 МВт, це третина, грубо кажучи, вже закриватися буде цю установку.
Тому що державне поле відносно ринку надання послуг є ринок допоміжних послуг «Укренерго». Ця компанія виграла аукціони «Аеровича». Тобто тут збігаються інтереси держави, скажімо, інвесторів, бо установка по цих аукціонах «Аеровича» якраз має працювати в піки недостачі електроенергії. Тобто то, що раніше планувалося, щоб тут були акумуляційні установки відходять трошки на друге поле, бо акумуляція – це вирівнювання, грубо кажучи, цих піків споживання. А коли в країні не вистачає отак от електроенергії, то немає що закачувати вирівнювати. Тобто, у нас сумасшедше зараз недостача саме маневрених генераційних таких установок. Тому що на відміну, там, наприклад, скажімо, там, атомної, яка там добу виходить на режим, вона запускається за 2 хвилини. Коли недостачно електроенергії базової, там, атомної, вугільної, любої, або цілодобово, наприклад, скажімо, коли недостачно, вона за 2 хвилини повністю видає ту потужність. Як любий двигун, який є у вас там в автомобілі. Ви нажали, він чіп прогрівся, він вже взяв на себе навантаження. То який це принцип роботи? Це газова установка, газопоршнева установка. Це газ бореться на тепло, так? Абсолютно. А газ є в такій кількості, чи газ в загальному режимі зараз? Газ в загальному режимі, взяти технічну мову, взяти технічну мову на приєднання до електропостачання. Якщо щось на терміну, я не помісію. У вас же газовий край, розумієте, що це не верховина, де те саме. А яка тоді буде вартість? Вартість чого? Електроенергії. А це питання між «Укренерго»? То трошки інакша історія, бо «Укренерго» не платить за кіловат, воно платить, як, знаєте, як за оренду квартири, грубо кажучи. Тобто вона за надання послуг. Для кінцевих споживачів чи вже через... Для ринку електроенергії. Бо так як є АДН, наприклад, скажімо. Для споживача ціна не буде міняти, так? Абсолютно. Тобі там між тобою ваша ціна? Вона працює для мережі електроенергетики України. Вона не працює на якийсь окремий завод, або якісь підприємства, або, не знаю, ЦОВО, або так далі. А якщо не буде вимкнути, то що ви будете з нею робити? Якщо не буде вимкнути, значить нам буде просто чергувати, наприклад, в режимі, або працювати на іншому ринку, Ардені, в вечірні піки, тому що в вечірні піки все рівно недостача електроенергії на ринку. Просто не балансує держава за рахунок інших споживачів. Тобто ще один продавець електроенергії, тобто не буде грошна в будь-яку, так? Значить, ну, то ж кінця працює. Ні, я розумію, але це так і пише один продавець. Принцип державної такий, що вся електроенергія, яка виробляється, вона йде в загальний котел. Тобто немає такого окремо, це не цеглу, яку можна пощупати і відслідкувати до вам. Це йде в загальному режу, далі воно розподіляється апаратом системи розподілу. Газ буде з трубою. Газ буде з трубою. По такому принципу будується, ми так само проєктуємо, ми генеральні проєктувальники цих установок в вигоді. Там Уніплит ставить установку. Ще раз підкреслюю, різниця, що Уніплит ставить на власні потреби. Тому що в нього споживання 5 МВт, тому він ставить 2,5 МВт, і йому ця енергія просто піде на його власні, скажімо, потреби. Вони ставлять саме тільки для себе, так? Похожий принцип, так, похожий принцип, у них просто з теплом. Вони ще, у них є технологія пари, перегрітої пари, 150 градусів. А тут пара розумієте? Тут не буде без пари. Пара – це окремий модуль, окремий контейнер, який ставиться, забирається з вихлопних газів, труба завертається, теплозальована труба, завертається в пару утилізатор, теплоти, і догрівається, грубо кажучи, пара, яка йде на виробництво. Може бути нас. Тобто принцип той самий, але там трошки інакше. Вона з видачею, грубо кажучи, твору тепла. Додатково. А ще якісь запитання є? Коза? Чи так? Правильно. Ну, він правильно каже, самоадекватна громада, самоадекватна комісія, ще надіємося, що буде ще адекватні самоадекватні депутати, ми вже побачимо. Ну, розумієте, депутатів два вибори. Тобто, або шукати глузда в цій історії, наприклад, Хмельницька територіальна громада, місто Хмельницьк, вона ще в 22-му році, вона закупила тих установок, і вони оці попередні зимові періоди пройшли без вибору. Вони просто сіли, подумали, прикинули, сховали десь свої там, да, конфлікти між собою, і вони пройшли без вимки. Яка це була зима, ніхто, грубо кажучи, не знає. Ви бачите, що зараз ракети вони запасають і так далі.
Місто Київ в фірму виробника Лінбакер замовило 3 місяці назад установок на 1-2 мільярда євро. Тобто ті, хто, наприклад, понятно, що всі про Київ думають, що там і так далі, що вони там крахобори і так далі, але міста, які мають бюджети, які мають гроші, Київ має гроші, вони цю історію абсолютно йдуть. Вони встановлюють сумасшедшими потужностями цю установку, вони розуміють, що не буде електрики, не буде нічого. Не буде тепла, не буде води, абсолютно нічого не буде. У вас трошки краща ситуація, тому що у вас ніхто грошей не просить. Розумієте, у вас бюджету нічого не буде. Просто так от суб'єктивно склалося, що ну, все зростається, щоб вони тут швидше запустилися. Бо приїде установка, можна сказати, тут мережа якби встигла. Тому що є питання, там зараз проєктується газ і так далі. Типу, це ж моя історія. Можна привезти, а не мати газової труби, щоб привезти. Ми все розуміємо, що є монополіст, який має свої терміни виконання робіт, які треба так само просити стимулювати. То газ можна використовувати із зерна? Ні. Вона розрахована під метан. Ні, так це ясно. Тобто є біогазові установки. Я знаю, по Хмельницьку роблять установку, що з зерна виробляє газ. Ну, то інша історія. По-перше, це треба, щоб вона тоді була віднесена вже десь, як ви це вкажете, що є установка в фірмі Goodberry. 20 мегаватт на біогазі. У них є свинки, які знаходяться в 10 кілометрах, там, грубо кажучи, там, якщо по дорозі, то приймімо вже 5 від кавуча. Це все розуміє, тарняк, воня і так далі. Але вони екскременти їхні перегноють в розгольдери здоровенні, куди їх запаковують і ганяють цю установку. І опять же, установка переважним чином працює на кого? На Goodberry. Ну, ми це... Ми дякуємо, що у нас не просто гроші. Я думаю, що і у вас ніхто не вимагає ніякі гроші за ці моменти, тому що ми працюємо відкрито. У мене ще таке одне питання до вас. В цьому році що ми можемо щось зробити? Побачити. Ну, побачити, що ви зробите. Тут не то, що ви би хотіли, тут ми би хотіли. Ну, звичайно, ви менше заінтересовані. Цю історію, наприклад, вони безпосередньо її встановлюють. Тобто, повірте, що для них абсолютно не цікаво привезти купу обладнання, його сторожити і не запустити. Це буде кісовичі? Ну, які на такі встановки? Ну, по предків взагалі. Які сторож, чи оператор? Енергетики, оператор, так само. Обов'язково, тому що ви розумієте, це генеруючі установки, де це його. Подивимося, яка ситуація, яка там буде. Ну, ми знаємо, яка потужні постановки, але подивимося, скільки людей зможуть то робити. Ми би просили, можливо, ту інформацію для депутатів, бо більше цікавить кількість робочих місць, поступне ПДФО, ну, математика оперта річ, економіка також, тому ми щось... Ми розуміємо, але зрозумійте правильно, що якщо у вас не буде електрики, то не буде ні одного ПДФО. Ну, ми хотіли, щоб електрика з ПДФО була. Ми розуміємо, але є там не тип виробництва, скажімо так, яке потребує якусь певну кількість, і там 100 чоловік, ну, звичайно, що не потрібно. Оператори потрібні, охорона потрібна, наприклад, скажімо, механіки там, наприклад, скажімо, так. Значить, якщо це буде, не буде кожен день. По-любому, звичайно, не треба. Все, ми вам дякуємо, рішення прийнято. Дякуємо, побачення. Все добре. Ну, тобі так можна залишати, так? Звичайно. Подисати питання. Ми бачимо відповідь в рішенні. Про приватне громадянку, внесення змін рішення на території Долинчинської територіальної громади. Це є звернення двох громадян, Лисока Володимира Антонівна і Левицька Галина Якіна. Їм рішеннями 93-го року передані приватну власність земельної ділянки, але так як старі рішення не були чітко вимірені площі, то йде уточнення площ і затвердження цих уточнених площ. Для Сота і Левицька Галина. Це є рішення 10-й пункт про внесення змін в рішення, просто воно йде загальним рішенням. Добре, є запитання? Площі не міняється. Там зменшується. Коригуються площі деякі відносно тих земельних ділянок, але вони вже є у приватній власності ті земельні ділянки, просто йде уточнення площ. Добре, голосую. Хто за? Ще за потребного. Один про природозведення, людина на публічне село Оболонь.
Звернулася громадянка Павлишин Світлана Іванівна щодо погодження межі відносно земельної ділянки, а так як її межівник, вона зараз на даний момент хоче зробити реєстрацію земельної ділянки, але її межівник помер, спадкоємцю немає. Тому просить комісійно погодити її межу. Є протокол про погодження меж і рішення для затвердження, не просто акт комісії про погодження меж, і треба затвердити цей акт. Добре, питання є? Хто за? Чи за рішення підтримано? 13 про розвернення, 12 про розвернення Мунки Павлишин цього оболоні. Це та сама людина, громадянка Павлишин Світлана Іванівна, просто вона написала дві заяви, дві різні земельні ділянки, та ж сама ситуація, погодити межу, в зв'язку з тим, що межівник теж помер. Добре, це питання є? Нема. Голосуємо, хто за? Тринадцяте про розгляд звернення Людмила Шумила, місто Долина. Це повторне звернення Людмила Шумила Руслана Миколаєвича щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Хмельницького, 151 в місті Долина. Просить затвердити технічну документацію площі. Де це ділянка? Нема? Це блокове питання, яке сказано. Ні, це не блокове питання, це розгляд звернення Шумила. Шумила? Так, це земельна ділянка. Є в нас. Вон Шумила, тут пускаєш. Це є земельна ділянка. Там, чому воно перший раз не пройшло, там є накладки із суміжними земельними ділянками. І там для того, щоб її зареєструвати цю земельну ділянку, треба сунути сусідні земельні ділянки. З її сторони порушень немає. Це Кривка вулиця? Хмельницька. Це дуже багато таких є будівель. Це вже є на Деболівку продав, так? Це Яворівський поворотник. Та ж кажуть, на Деболівку. 151, Хмельницького 151. Ні, вище. Це воно фактично все. Так, там цілий масив іде до нас. Це вправо, це Яворівський поворот? Ну, так. А вниз туди, внизу вже на Тижлу. А, це на Бойніну проти Яворівського повороту. А, ні, це на Бойніну. Це не на Тижлу, вже за Долиною. Ну так, вже що в Долині, так. Та це напроти Мушеєва кудись. Вони знизу це, мені здається, що знизу де оце СТОЖ, чи на монтажку біля Левицького. Ну, тут ще монтаж далеко. Так, але вони вже доїхали. Це Яворівський поворот, що ти стрілочку поскажеш. Так. Ясно, та це врядуть, поясню. Добре. А що там? А платка. Їй розробили технічну документацію, нанесли земельну ділянку. А сусідня земельна ділянка, воно так, її земельна ділянка вздовж, а сусідня земельна ділянка йде поперек. І сусідня земельна ділянка неправильно нанесла координати, накладається на її земельну ділянку. Це що, то він закупив? Це, ні, це вже тому, вони живуть біля 30 років на тій земельній ділянці, і сусідні земельні ділянки всі приватизовані, а вона не може, бо йде на клад. Коли роблять геодйомки, вони зміщують. Так, є навіть цілі вулиці, які зміщені, і людям треба переробляти документи. Так, там цей масив весь зміщений. Там іде все добре, давай голосуємо. Хто за? І зараз ми підправимо нам. Про звернення Глинівщу та підприємця Масле. Місто Долина, Маслай. Так. Це повторне звернення місту Львова Володимирівна щодо припинення договору оренди земельної ділянки у зв'язку з продажем об'єкту на підприємця Маслай Ярослава Васильовича. Припинити місту Львова Володимирівна договір оренди земельної ділянки площою Миколаївна номер 12 гектарів у майданчику Чевих стрільців 1Б в місті Долини і передати дану земельну ділянку Маслай Ярославу Васильовичу терміном на 49 років. 12 років. А що там молиться? Зупинку. Там же сигарет. Так, треба було зупинку. Ти дивіться на колесах. А купили продаж там? Так, так. Тобто на даний момент місцю відчужено на своє право. Є право власності на те. Так, там є об'єкт. І треба просто зробити. Та всі знають той текілер. Площа та сама. Ззаду зупинку. Із до зупинки пропонував з вами до комплексу з зупинкою. А на скільки років це? Просить на 49 років. У нас найбільше підвалися. Та дивіться, то там на 5 років, там може щось буде будуватися. На скільки років? Він заявив просить 49 років. Я кажу, не хоче, а ми пропонуємо на 25 чи на 12 чи на скільки. Згідно заяви, яку буде писати. Ну, добре, голосуємо. Хто за? Ні, ну чекайте, давайте, може, він вже дістанеться. Бачення терміну. Терміну оренди.
Та тоді перепише заяву на те, правда. Та комісія не дасть. Ні, комісія може рекомендувати зменшити це подовочне просто при голосуванні на сесії. Ми стандарт який фінді. Людина про 10-12 до сесії. Комісія рекомендує. До сесії повідомити. Так, на сесії ми, якщо є рекомендація комісії, ми її озвучуємо. Що людина просить настільки, то... Ну, пропонуйте, на який ти голосуєш. Комісія питання має можливості доступу права чекання, доступу права власності, але комісія рекомендує певну на переплату. Ну давай, я. Тобто, що він, ну, вона... Це Маслай. Маслай Ярослава Сергійович. Ну, тобто, напевно, йому, то їй. То попередні власники, то ви туди. Ну, там ставимо шансів. Що ставимо? Ставимо 5 років. Ой, зміни. Ну, комісія рекомендує тоді що, на 5 років? Так. Так, підтримати на сесії. Зміни. Так, зміни. Але зміни уточнити, що добре, не тому. Але мусить переписати. Ні, так, якщо підходить, то підходить, якщо не підходить, то ну, то чекайте, ну то або підходить, або не підходить, або зараз ми вирішуємо це питання, або переносимо на слідчу комісію. Ми голосуємо за це. Якщо йому це підходить, він дає нам. На 49 років всі отримали, а рекомендація комісії на 5 років. Зараз поставимо план. Він вже показав. Просто ви написали рекомендацію. Так, ми на сесії озвучуємо, що людина просить на 49 років, комісія рекомендує на 5 років. І вже депутати будуть вирішувати. Ну, його теж треба повідомити. Ну, ти заказу спитати. Ні, та його повідомлюється. А, ну, ти я скажу, що повідомити. Ти зараз перестану. Зараз прямо не треба. А, може не треба? Ні, та мене не приймало. Добре, голосуємо. Хто за? За 5. За 5, так? 2, 3, 4. Хто проти? Хто утримався? Передати твою утримався. Так, чекайте, чекайте. За Новіївський, за? Так. За Поступка. Добре, тут подальше. 15. Порога, звернення, родина Максима, місто Дунаї. Звернувся громадянин Максим Іван Іванович. Це повторне звернення щодо поновлення договору оренди земельних ділянок площі 0,038 гектарів, 0,062 гектарів по вулиці Героїв України 2А для обслуговування гаражу терміном на 5 років і для обслуговування торгового кіоску по вулиці Героїв України 2А теж терміном на 5 років. Це повторне звернення. Гараж там є свідоцтво на право власності, все? Там немає на гаражі, тому що це є, коли давали такі рішення... Це металевий гараж чи який? Ні, це капітальна споруда. Це капітальна споруда? Так, це капітальна споруда, але коли давали рішення про встановлення гаражів, але вони не вводилися на капітальну. Ми як це відповідно? Побудинальних номерів. Ми думаємо, що вже час прийшов і треба вставитися. Десь було рішення, вони свій час це не забрали. Ми зараз дамо сюди оренду за мене ділянку. Думаю, що треба тут? Там що там, гараж і магазин чи як? Так. І магазин, чи там це магазин? Це є, де є колібрі снижника близько. А, це ззаді. А ззаді немного. Там є, воно бачите, 2А. Ну, воно трошки теж кадастр сунутий. Це сесію трохи. 2А будинок, тому що на такі двоповерхові багатоповерхові будинки. Там де нотаріус? Прошу? Там де нотаріус? Там де Оренчар. А, це там той будинок, де Оренчара. Це Оренчака будинок? Оце, де дивитися на колібрі снижній. Так, оце будинок. Вам треба було просто відпустку намалювати якось. Або вулиця Героїв України, що тепер. А це, звідси, що є тут двоповерховий і багатоквартирний будинок. Це цього. Це розражаючи. А то так збоку. А, то це було... Там колись був магазинчик, колись сказали. Це було заступницьке фабрики предельної. Серйозно? Жмуркевича. Це там було котельне там. Ні. Котельне? Ні, це вони... Котельне знало колібрець. Дивіться, вони біля того будинку. Ринчукового прибудували свої приміщення. Це Жмуркевич. Знаєте, хто Жмуркевич? Так, слухайте, ну, немає різниці. Ні, там є споруда. Так, щоб ви, так, є, ми продовжуємо договір оренди. Продовжують договір оренди, так. Терміном на 5 років. Голосуємо, хто за? Ні, просто продовжуємо.
Далі, 16. Прошу звернення Людмила Гайдук, місто Довид. Це повторне звернення підприємця Гайдук Петра Петрович щодо поновлення договору оренди земельної ділянки площею 0,06 гектарів по вулиці Грушевського, 24Б в місті Долина. Терміном на 10 років для обслуговування обласного важко-спускового приміщення. Там до нього є приміщення. Там, де є приміщення, там, де вже є, він вже... Для 5-ї школи. То не те, що він десь хотів добирати, ще щось, а та де є... Та й вже забрали, щоб... Там, в ньому є діючий договір оренди, він просить його поновити. Я вирішив там подивити сам, тоді, коли ми приймали, я приїхав. А там вже давно загороджено, такі дерев'яні гарні розкручені, а ми йому 3 роки не даємо в оренду, не даємо, не даємо. Він користується. Тож йому дали, так? Так, в ньому надали, що він є. Але він не мав кадастрі, то, що добирали з Мопана. А ось це тут не є будівлі вже давно. Це вже давно в оренді. Нам кажуть, що хата в нього. Він там живе. Добре. Ти який термін? На 10 років, будь ласка. Хто за? Тобто термін, чекай, ти термін вже не впливає? Ні, там буде йому 5, а там 10. Він просить терміну на 10 років заявку. Ми даємо фактично на 5 років, так? Чого? Ми даємо скільки буде розносу. Тобто все це була рухнула. А, це вже, ну, так. Я не встигла 5 на 10. Так, один на 5, ви на 10, один просили. 49? Ні, ну на 49 точно. Ні, ну може було теж на 10. Пише чоловік на 10. Ну, але перед тим що робити? Як було? Ну, може переписувати. Добре, давайте. Хто за? Там ми рекомендували. Хто за? Всі рішення підтримано. 17. Прошу звернення громадянина Пришлюк, Простенець. Теж повторне звернення громадянина Пришлюк Романа Богдановича про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для ведення товарного СГ Вернеса село Тростянець. Орієнтовною площею 15 гектарів урочища на ТЕСі село Тростянець і орієнтовною площею 10 гектарів урочища Вене село Тростянець. Подальшою передачою в оренду терміном на 364 дні. На рік, так? Так. А, то що тоді ми їм давали, і ми тепер це подовжуємо. А це законодавцем дозволяється продовжувати? Він не мав її в оренді. Він просить тільки дозвіл на інвентаризацію земельної ділянки. Це не то? Ні, це ні. Він тут ми це давали. Це де? Тростянець? Так. А Пришлюк це хто такий? Пришлюк Роман Богданович. Бо там до мене приходили люди з Кольцинця, що захопили їхні земельні ділянки чи з поворотом. Це не там? Ні, ні, це не він. Я так розумію, він там управляв ті земельні ділянки, але в зв'язку з військовим станом, то там все зміни відбулися відносно цих термінів. А як він обробляв без документів ці землі? Він там ще десь має земельні ділянки, це інші. Це він зараз тільки просить дозвіл на інвентаризацію. А під які відсотки дають оренду земельну ділянку? Скільки це? 3, 4, 5, 10? Згідно з законом, який зараз діє військовий стан, якщо земельні ділянки для ведення товарних виробництва в термін на 364 дні, відсоткова ставка не може бути більше 8%. У нас затверджено 10, але не може бути більше 8%. Ну, це, так, там пряма вказівка в нормі закону не більше 8%. А ну поясніть, пан Лілія, оця земельна ділянка, це він бере перший раз, ми йому зараз погодуємо? Він проводить інвентаризацію, тобто, щоб чітко встановити, там немає ще чіткої площі, орієнтовної площі 15 гектарів, друга земельна ділянка орієнтовної площі 10 гектарів. Тобто земельна ділянка є в наявності, але в неї немає чітко координат, і з метою, щоб нанести чітко ці координати, бо це є наша комунальна земля, просить провести інвентаризацію, тобто розробити технічну документацію, щоб було нанесено на кадастровій карті чітко межі і площа земельної ділянки, яку він має намір взяти в оренду терміном на 364 дні. Добре, далі він бере її в оренду яким шляхом? Аукціон чи? Товарне ведення товарного зараз не йде в аукціон. На період військового стану, для того, щоб не рухнула економіка, для товарного не дозволили брати на період в оренду. То тільки на рік, так? Так, на 364 дні. Він не підлягає, саме право оренди не підлягає оренді, реєстрації, підлягає реєстрації
договір оренди. І ці договори вони повинні йти в реєстрацію через військові адміністрації. Це навіть не через реєстрацію як таку, а через військову адміністрацію ці договори. А цікаво, а він от ми, бо я знаю точно, що ми йому надавали землю в оренду таким самим методом. Чи він її обробляв, мені дуже цікаво. Чи людина має техніку? Чи хоч оренду платив? Так. Коли розгляд цієї заяви йшло, перевірили відносно з нього оплати, нього немає боргів по оплаті орендної плати. У нас є програма, по якій ми перевіряємо, там йде поновлення договорів, в нього немає боргів. Тобто в нього йде, там в нього навіть частково йде переплата. Станом на жовтень включно, в нього вже йде сплачено все орендну плату. Тобто в нього боргів немає. Добре, що ми запитаємо, можливо, хто за? Так, ще 18 питання. Про звернення до міста Долина. Петрушка, хто де, хто добре нам показує? Зараз, секундочку, де нам пишу, що це Петрушка. Для реконструкції будівлі насосної станції. Це теж повторна заява. Вона розглядалася на останній. Так. Громадянин Петрушко Олег Ярославович, встановлення договору оренди земельної ділянки по вулиці Торгова 6. Це є будівля насосної станції. Це задні будинку море. Ну, що, на тобто скупив? Так, Петрушки. Там, так, ну, власності Петрушки Олега Ярославовича, він просить поновити договір оренди. Ну, там є вже договір оренди, просить поновити його терміном на 10 років. Не будівництво, обслуговування будівлі. Це... Він хоче реконструкцію робити. Дім молитви. А то ззаді от тако. От вон попри дім молитви є заїзд і тако ззаді. А в КНС-ка така капітальна будівля. Там хотіли зробити фотографію, але там настільки все огороджено по каналу, що там вийшла фотографія тільки дороги. Спробуємо з іншої може сторонитися, щоб бачити сам об'єкт. Не можна зараз військовий стан. Зловина ринка. Тільки з дому. Добре. І там вийшла така фотографія дрони. Тільки зони пристали. Дрони піднімати в рот, які знову військової адміністрації. Його просто можна подумати, що ще тиждень на сесії. Добре, тоді давайте голосуємо. Хто за? Щоб зараз ще питання. Це? Добре. Комісія, так? Так. Шановні пане комісії, так, Аліна? Щиро всім дякую за співпрацю. Давно ми так не збиралися, я не знаю, що тут. Дай Боже, на майбутнє. Дай Боже, всі так приходимо на майбутнє. Чітко, чесно і швидко. Швидко, то що приємно. Оперативно? Оперативно. Якщо б така комісія проходила, я думаю, що ми всі ходили на цю попередню. Все не виключено. Ми що, ми ж... Дякуємо. Іван Іванович, можете мене зачекати на секунду? Секундочку почекати, можете? У вас не тяжко, вже секундочку. Ви рішення зараз. Так. Здоров'я, щасливо.